Привіт усім! Ми вітаємо всіх із Днем української мови і писемності. І хочемо повідомити вам гарну новину. Ніна буде вести блог українською мовою, який називатиметься... Канал як називатиметься? Принцес Анна? Принцес Ельза. А, Принцес Ельза, да. Принцес Ельза. Ну, ми вам дамо тоді, ну, вона хоче, ну... По-англійськи буде написано Princess Elsa, да. Elsa. Elsa, да. Але зараз що, ти хочеш розказати віршик якийсь? Ні. А не пам'ятаєш, який віршик розказувала? Я хочу, ну, але я не хочу, просто я знаю, я не хочу, бо відео таке, що на телевізорі не розказують вірші. Такі бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А він так, що таке Україна, це Кримська Калина, така казка бабуся, ніжна пісня мабуть. Ні, а на телевізорі ти хоч тільки граються в іграшками, кудись да. ходять? Ні, я думаю, що віршик теж можна розказати. Це ж просто святковий до свята. Я хочу. Ну, ти вже розказала, власне. Дивися. Ви почули. Ну, в скорочену версію цього віршика. Я так що, ми вас також вітаємо. І... в Україні. Давай. Співай в Україні. Ось. А ти співай. Він руку тримає на серці, а ти співай. Давай. Він так співає. Ну, ладно. Тя-тя-тя-тя-тя-тя. Короче, я думаю, що це буде весело.